Друзі, вітаю! Сьогодні хочу продовжити мої маленькі семінари стосовно тарілок. Річ не йде о одному якомусь конкретному бренді, річ йде взагалі о тарілках всіх брендів, будь-яких брендів. В даному випадку, дивіться, я маю дуже старий хай-хет. Це Avedis хай-хет, до речі, ніс дуже в такому стані, гарному, майже як новий. Верх вже такий трошки затертий. Це New Beat, це, до речі, перша офіційна серія, якщо я не помиляюсь, саме хай-хетів, в принципі, будь-якої серії Zildjian. Тут, ну, хто розбирається в Zildjian, знає, що в який час тут було над Zildjian написано слово Avedis, чи ім'я Avedis. Тут його ще не було, потім воно з'явилося, і потім останнім часом вони знову його прибрали, якщо я не помиляюсь. Я намагаюся слідкувати за всіма брендами, за всіма, то, що відбувається. Хто не знає, нижня тарілка обов'язково має більше вагу, ніж верхня тарілка. Навіть це по звуку можна почути, оце буде, тарілка нижня буде звучати більш високо. Верхня тарілка буде звучати більш низько. Навіть трошечки як креш може прозвучати. Це в даному випадку. Але, наприклад, є в мене хай-хет, зараз покажу серію Rock. То тут верх, ну, дуже затовстий. Він майже як в даному нюбіті ніс, тут такої ваги верхня тарілка. Оце таке. Що хочу розказати сьогодні вам стосовно тарілок. Дивіться, дуже важливий момент в плані селекції, в плані вибору тарілок. Всі барабанщики думають, що тарілки – це така річ, котра буде служити їм все життя. А це не зовсім так. Це можливо, але це залежить від кількості ваших тарілок, які ви маєте в своїй колекції, чи від того, наскільки жорстко ви граєте, яку музику ви граєте і як багато ви граєте. Будь то ребази, репетиції, студії і концерти. Якщо ви граєте багато, я одразу вам скажу, я вам раджу мати достатньо багато тарілок, ну, перш за все, це стосується крешів. Ну, креші обов'язково треба мати декілька комплектів, скажу чому. В мене були випадки, коли я багатьом відомим барабанщикам України, ті, хто грають, і це їх робота, це не просто їх хобі, це реально граючі барабанщики, купували, наприклад, в мене один комплект крешів, і потім через деякий час мені телефонували, чи писали: о, Серега, все, каюк, типа. Лопнуло там, чи по проточці, чи в рібро, неважливо. Я кажу: ну, слухай, ти пам'ятаєш, о чому розмовляли, що я завжди раджу мати мінімум два комплекти креші. Наприклад, більш такий тонкий комплект креші, наприклад, 17-19, 18-19. Чому кажу такий розмір? Я, наприклад, скажу так. Останні тенденції в останніх років, може, ну, 10, може, 15. Ну, це такий смаковий вибір, у кожного свій стандарт діаметрів креші. Я вважаю, що на сьогоднішній день 16-ті креші взагалі не актуальні, навіть 17-ті майже не актуальні. Хоча б треба починати свій сетап складати з 18-го креша. Я, наприклад, інколи граю навіть два 18-ті креші, просто вони в інтервал підібрані класно. І мене це влаштовує. Але це коли я граю в студії. Коли я приходжу десь на лайв, там, ну, зараз майже не граю ніде, на жаль, ну, ви знаєте, по-перше, зараз війна, по-друге, просто нема зараз у мене колектива якогось постійного. Дасть Бог, колись ще буду грати з кимось. Дуже хочу, насправді, до речі. І в більшості все ж таки комфортно 18-19 чи 18-20, правий креш 20-й, я правша. Ну, знаєте, у мене хай-хет на ліву ногу, бочка на праву ногу. Семен, привіт! Привіт! Це Семен Левша, у нас є такий барабанщик тут на каналі. І за того сприйняття різне тарілок в студії, на концертах. Плюс, я казав про два комплекти, важливо мати більш, наприклад, креші більш такі тоненькі. Якщо ви граєте десь в клубешнику якомусь, в якоїсь маленькій аудиторії, чи це студія, де вам не треба такий масивний навал, така динаміка, амплітуда, де вам достатньо просто такий хльосткий удар плотненький, і все буде звучати. А інший комплект крешей, наприклад, мати там щось таке, типу medium fin, може трошки ближче до medium, це все залежить індивідуально від подачі. Ну, я так вважаю. Ну, так і є насправді. Чому? Тому що, ну, дивіться, якщо у вас два комплекти крешей,
Ви їх міксуєте, ви їх міняєте. В клубі ви працюєте на одному комплекті креші, якщо мінімум, ви ж розумієте, що мінімум їх повинно бути два. Їх може бути 3-4 в сетапі креші. Це вже ваша філософія тарілочна, вона кожна індивідуальна. Це особиста така тема. І коли ви граєте великий якийсь концерт, наприклад, стадіон, там, якийсь палац спорту, чи там палац України, образно кажучи, то ви розумієте, що там по-любому динаміка подачі буде жорстче. Ну, це факт. Це факт, перевірений вже моїм особистим досвідом. А особливо на open air, коли ви граєте на вулиці, там взагалі все по-іншому відбувається. Там, ну, повітря, там, блін, емоції зовсім інші, і динаміка інша, все інше. І тому раджу, от вже повторюся, мати просто декілька комплектів крешей. Наступне, що саме таке більш уязвиме, що більш також може швидко виходити із робочого стану, це сплешки, звісно, ну, тому що вони самі тонкі, в принципі, по своїй природі, якщо порівнювати з іншими тарілками. От це така мінімальна порада така і... Те, що я вам раджу, те, що я вам розповідаю з свого досвіду. Навіть скажу по-іншому, стосовно крешей. Просто банально, ну я скажу так, коли граєш довгий час на одних тих самих крешей, ну просто воно як мінімум набридає, ти хочеш спробувати щось інше. Питання того, що є креші Traditional, є Brilliant, є RAW, ці серії непроточені, є, як ви знаєте, моделька, у мене, до речі, вона є серія FOG, я ще нормально її не представив в своєму бренді абсолютно. Ну, у Manual, ви знаєте, Бенні Греб є ця серія, я не пам'ятаю назву. Sand, ну Sand Finish, це такий пісочний фініш. Зараз всі тарілочні компанії просто вже, як то кажуть, виворачуються наізнанку, вже не знають, що придумати нове, тому що, ну, попередньо, коли Zildjian так серйозно зайнялась бізнесом, це була одна єдина серія, не було взагалі ні брілінтів, ні гібридів, ні сирих, ні рав, нічого не було, коротше. Був єдиний райд на початку. Я, до речі, історично треба подивитися, в якому році він з'явився. Я вчора передивлявся відос на ютубі. Earth Ride, земляний райд, такий, якщо хтось знає, хтось бачив. Це бралася сира тарілка, просто віджималася великим пресом. Там не було ні автоматичної ковки, ні ручної ковки, ніякої. І вона так звучала, вони такі більш рельсові були райди. 20-ки, можливо, 22-ки, я не пам'ятаю. Але там чіткий був бел, чіткий пінг, чіткий пульс. Офігенні були райдики такі. Я б навіть в колекцію так десь, може, придбав би так, просто щоб було. Хоча я скажу, нещодавно у мене були райди ZCast, там дуже старий випуск, там такі зірочки, такі оттиски цікаві, такі автоматичні. Я навіть не уявляю, як можна було так точно зробити це програмним станком. Ну, дуже так цікаво. Був у мене також A-Custom Pink Ride, але вони настільки були товсті, що мені навіть боляче було просто фізично в них грати руками. І в них такі, ну, воно не то, що навіть вага була, і вони були затовсті для мене, просто вони некомфортні були для моєї гри. Зараз в мене є колекція, я тримаю для студії, для яких більш таких плотних яких композицій. Я, до речі, грав там один кавер, можливо, я грав Yes. У мене там є на каналі, кому цікаво, я скину посилання, послухайте. І там в мене є цей райд, A-Custom Rezo, така серія була промежуточна, вона її зараз вже немає в модельному ряді зілжена. І райд достатньо такий товстий, там чашка не має проточки, вона заполірована, але не проточна, там така гібридна проточка цікава. І він дуже круто звучить в міксі, коли треба плотний райд. Я вже окремо розкажу потім по райдах, зараз повернуся все ж таки до хітів, про крешу трошки розказав. І він класно звучить, хоча він достатньо товстий, я не люблю такі райди от, зазвичай, але от в определеному контексті він звучить, тому скажу, що студія взагалі це складна річ. Студія має бути як і малих барабанів, як по суті і установок, і бочок різних, і всього. Тому що студійний процес, до речі, скажу стосовно ендорсментів. В студії не працюють ендорсменти, ребятки, одразу скажу. В студії ендорсменти до лампочки. В студії потрібен конкретний звук, якщо є сам продюсер, якщо є людина, хто шарить всіх нюансів, він каже, мені потрібна така бочка. Наприклад, якщо він шарить ще в діаметрах, от у мене на студії є 3 бочки на даний момент. Це Master Classic 22x18, Star Classic Maple Made in Japan. Ця бочка 20x14, це Walnut Birch сет. І там на полиці ще є бочка Yamaha Maple Custom Absolute 26x14. Я ще планую придбати 24-ку бочку, 24-ку обов'язково. І дуже, до речі, мені цікаво, я вже багато років працюю над цим питанням, ну як, більш цікавлюсь, ніж працюю, якщо чесно. Єдина, у кого є 23 дюйми бочка офіційно, це компанія DW. І мені дуже цікаво послухати цей розмір, тому що я люблю і 24, і 22.
Повертаючись до тарілок, трошки відійшов в сторону. По крешах скажу так, така цікава тенденція. Я люблю два типи креші, ну, мається на увазі по фінішах своїх. Це Traditional і Brilliant. До речі, зараз покажу, у мене тут є нижній хай-гетик. Нижня тарілка від гібрида, якщо знаєте. От конкретно от тут мікс, там, чому названа, до речі, назва гібрид? Тому що тут разом складено два різних типу фініша. Brilliant і Traditional. Традиційний фініш і Brilliant фініш. І, до речі, оця частина, вона не має проточки своїм різцом. Ви навіть можете відчути цей переход, отак пальцем можете відчути, що з цього моменту почав різцом мастер проточив. І тарілка, ну, от має такий специфічний фініш. Навіть тут є ручна ковка, її можна побачити. Це серія, якій присутня ручна ковка. Тому я використовую краще чи Brilliant, чи Traditional. А стосовно хай-хет і райда, останній час я все ж таки люблю традиційні райди і хай-хети. Більш так, ну, в них менше таких верхніх серединки, менше високих, і вони мені так більше заходять. Тому я багатьом замовникам раджу брати хай-хети, наприклад, Traditional. Хай-хет Traditional Ride і Brilliant Crash. Воно так кльово в міксі працює, тому що інколи треба, щоб Crash такі більш були, щоб вони так в міксі читалися, щоб вони ярко так, навіть так, трошки торчали, якщо так можна сказати. Тому це такий варіант. Поки що все, що повернусь до вас.